Виставка відкрилася 18 квітня, саме перед Великоднем, щоб якось налаштувати людей на святковий настрій. Автором усіх цих робіт є знана у Рівному майстриня Наталія Дребот. Вона і писанкарка, і витинкар. Ну, тобто вона створює витинанки. Вона є також викладачем у дитячій художній школі. І ідея виникла створити саме персональну виставку в нашого керівника студії декоративного житкового мистецтва Анни Крилошанської. Тому що у пані Наталії художниці робіт дуже багато. Вона створює унікальні просто писанки з дуже дрібними деталями, різьблені, з натуральними барвниками, абсолютно різноманітні. І в даній виставці представлено близько 300 робіт, це разом з витинанками та писанками. Після відкриття виставки було чимало людей, тому що всі перед Великоднем хотіли, ну, не просто подивитися, адже завжди є можливість дізнатися про автора і налагодити, можливо, якісь контакти, щоб придбати якийсь сувенірчик і подарунок перед святом своїм близьким. Така можливість є, тому було багато охочих.